своєму і небесами радісні ми ти дарував. Життя за людей віддав, ниву життя нас записав. Твоєму слові живому приняй для видіння там, щоб люди всі молились тому, Христі за них не рад. За Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси. І ми своїм нам'яви, Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радісті ми, ти дарував. Життя за людей віддав, ниву життя нас записав. Нас записав. Благодарю всім, хто встали, вирішили встречу. Ми хотіли спеть, тому що этот лагерь происходит на территории Украины, и Бог гласит, что здесь нету ни военных действий, лагерь не дали снаряды. И некоторые люди годами пели эту песню для того, чтобы Бог сохранил какие-то частицы земли. Мы за это славим. Аминь. Слава Богу.